І ми думали, ми все створені створення держави української. Я щойно прийшов з Новобачення, канал Києва. У мене був опонент Востряков, такий російський композитор, російськомовний, російсько-центричний, все. І вони вимагають своїх прав. А я їм кажу, права росіян України. А я кажу, де наші права? Вони 20 мільйонів українців в Росії. Куди вони покинулися? Де початку школи я вас знайшов? В Владивостоку я знайшов, в Сіному Климу я знайшов, жоднісінькі. От жоднісінькі українські газети, це я кажу Вострякову. А ви вимагаєте вас тут, російські театри, російське телебачення, російське все. Де ми? Куди нас витіснили? Куди видавили? Просвіта – це безсмертна і засвідчилося 50-річчя. Ініціатива наших попередників. Те, що були там священники, а ми з церкви разом були і будемо, бо це Господня справа. Бо чинні було слово. Запам'ятаємо. І слово було Богу. Слово обожнене, отілеснене. 23 літри в арабській абеці. Це в абеці іврит. 28 арабських. 28 днів місячних днів. Вони все пристосовані до небес. Небесне наше посилання від слова. Якщо наш інформаційний простір зараз покроєний, ми не можемо до космосу додатися і цією енергією цілющою послати туди і прийняти її. Тому вирішальне значення формування цієї структури Товариства української мови, яке власне і започаткували це кожне. Я не буду, я взяв виписав слова Олеся Третєвича вчора. Наскільки важливі були слова і залишалися по сьогодні. Наскільки важливі в тому числі ваші Дмитро Васильович. Але одне хотів би сказати, що якщо ми просто будемо спостерігати, то що не робити, треба робити. Ніяке товариство української мови, яке тоді Хельченко прив'язав, не може того зробити, що робила просвіта. Чому винищували просвіту стільки разів? Чому забороняли? Ми створили мартиролог тих знищених просвітян по всій Україні. Видати не можемо. До 150-річчя просвіти. Держава не зробила нічого. Ось тут присутні представники Міністерства культури. День української мови, рідної мови. Ми будемо визначати, як в минулому році в Ужгороді, чи може в Києві.